Шановні українці, «Нафтогаз» оголосив, що з 1 травня ціна на газ за 1000 кубів – 10 тисяч гривень. У мене запитання до Порошенка і до Зеленського, до кандидатів у президенти. Що ви, шановні кандидати, зробите для того, щоб українці мали можливість заплатити таку ціну за газ? Які ваші кроки, щоб врятувати від колапсу житлово-комунальне господарство? Сьогодні 70 мільярдів гривень боргів за комуналку. Кожна третя сім'я в Україні не може заплатити за комуналку, тому що це непідйомна для них ціна. У мене питання до кандидатів. Чи збираєтеся ви переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, яким передбачено підвищення цін на газ із 1 травня до 10 тисяч гривень і з 1 вересня до 13 тисяч гривень за 1000 кубів? Що ви, шановні кандидати, зробите для того, щоб в людей були гроші платити не тільки за комуналку, а й за хліб, і за їжу, і за ліки для людей старшого віку, і всі інші необхідні людські потреби? Я хочу сказати, що дурман виборів віртуальних пройде, а українці знову сам на сам залишаться із своїми проблемами. Людям не треба ваші міряння аналізами з баночками. Людям треба впевненість завтрашнього дня і відповіді на чіткі питання. Як жити, як заробляти, перспективу для їхніх дітей і перспективу для рідної країни. Мільйони людей, які не можуть заплатити за комуналку, чекають від вас відповіді на питання. Як їм заплатити за цю комуналку кляту? Як їм прожити? Як їм заробити? Як їм прогодувати свою сім'ю? Ваші оці батли з аналізами і бігання один за одним реально задовбали. Поки ви один за одним бігаєте, народ продовжує грабувати. Я хочу і впевнений, що і мільйони українців хочуть почути відповіді на ці питання на ваших дебатах, які, я сподіваюся, ми всі невдовзі побачимо. Дякую. До побачення.